Всім привіт, пацани! Що там? Кажуть, що японці не ламаються, та в мене Мазда і японець вроді, а проблемки то є, так що їдемо їх всіх вирішувати. Нове відео, де Мазда мені знову з мого кошелька забрала трошки грошей, але що зробити, коли ти її любиш і не можеш її відмовити? Ви запитаєте, що взагалі робиться, що з машиною. Зараз вроді їдемо, все нормально. Спеціально трошки беру розгін для того, щоб вам показати. Раз. Коротше, ви того, напевно, не відчуваєте. Відчуваю я. Дуже сильно б'є по тормозах, по колодках. Супертак реві, одним словом. Одним словом, криві бліни, так звані бліни, спереду, ззаду клинить супорт, треба міняти всі вкруг колодки, значить цей ремонт у нас буде про тормоза. І тормоза тут зовсім не дешеві. Тому ми зараз їдемо в магазинчик і візьмемо запчастинки для нашої машинки. Блять, от якого хера він з того ряду повертає сюди? То я не спорю, то якщо коло туди, але тут як їхати от туди на пустомити, сюди на кільцеву виїжджати, крайній правий ряд, як їде з Кульпарківської, він їде направо, як на пустомити, а крайній лівий ряд, він йде по колу і їде сюди, як на кільцеву виїжджає. Чисто по логіці, так в правилах нема, в правилах по-іншому написано, але чисто по такій водійській логіці. На вашу думку, що має і як має бути правила, чи така водійська логіка і... Як воно правильно має? А мені вже тим часом прийшла завітна смс-ка. 8571 гривня. І також ще треба купити задні колодки, які коштують десь там 450 гривень. 9 тисяч треба зараз буде віддати на мою любиму Мазду. Не встиг купити, а вже треба віддати. Всього нам має вистачити, щоб направити наш автомобіль. Так що, друзі, погнали за запчастинами. Все, друзі, забрав я запчастину. Ота штука дуже важка. Ова. Раз. Два. І три. Зараз відкрию вам покажу. Все, нарешті вам покажу запчастини, які взяв. От. Так, я роблю ролик. Дивіться, є супорт. Супер, та всі комплекти, направляючі. Гальмінні диски, це є напрід, вони легші, все-таки гарні, новенькі. Передні колодки, задні колодки. І ото саме найцікавіше, то є задній гальмінний диск. Він реально важкий. Трудно піднімати, але я буду впевнений, що в мене тормоза будуть нормальні, мені буде набагато легше. Все, хлопці, я вже задоволений, власник Мазди 6.2.5 зробленими новими тормозами повністю. Зараз десь встану, вам все гарно покажу, щоб ви побачили, що ми міняли і що з того всього вийшло. Все, хлопаки, нарешті я покажу. Покажу те, що було, те, що ми купили. Проблема була в тому, що тачка тупо
тряслась при тормозах, взаді клинило колесо в плані супорта, дуже сильно нагрівало, звично колеса брудні через те, що нерівномірно здирало колодки. Я прийняв рішення поміняти тормоза в круг, ну як, всі в круг бліни, так звані тормозні диски круглі, також всі 4 колодки і один супер. Я вам, в принципі, показував запчастини, які я купляв, а зараз от покажу, як воно зараз дивиться на машині. Машина ще не помита, вибачаю за це, але новенький, дивіться, взагалі не з'їжджений, супер старий, колодка нові, резинки всі, не резинки, оці всі бляшки також повністю нові, вони йдуть в комплекті з колодками взаді, просто взаді. Все новеньке, новий супорт, нова колодка, новий тормозний диск, просто виглядає бомбічно, реально ще не стертий, але я вже чую результат, вже результат чую, робота була виконана дуже якісно, просто якісно, і я, повірте, ці бабки, що я потратив, там орієнтовно 10 тисяч гривень на ті тормоза, то оці відчуття, що воно тобі дає, да? Відчуття, то що машина дійсно встає, тормозить, тобі комфортно тормозити, воно є багато. Ця машина трошки має дурі в собі, тому на трасі ти їдеш на великих швидкостях, і тормоза є дуже важливий фактор, тому я, в принципі, вирішив це все і зробити. Як бачите, з тої сторони знову ж таки новий, колодка нова, супер старий, ну і спереду, в принципі, теж все нове. Зараз вам покажу, що було з старим всім, якось по порядку. Так. Це в нас є перід старий. Ну, перід вони вже, це просто, дивіться, то не буде видно, да? Не буде видно, але вони вже є криві. Відповідно, коли я нажимав на тормоз, рулем било, машиною било, страшна вібрація, взагалі не прикольно. Це є два передніх, ну, то не видно, просто повірте мені на слово, пацани. То є два передніх, так, опа. Показую задні, от є задні, і не знаю, чи вам видно, не видно, нерівномірне зношення, тобто тут є більше, тут є менше. Через це нерівномірне зношення клинило в мене колесо, тобто як я їздив на старих колодках, на всьому старому, в принципі, таких клинів не було, коли я поміняв лише задні колодки, я починав з цього взагалі. В мене колесо заклинило, чому? Тому що там, де був супорт, не супорт, а тормозний диск зношений, от показую вам з цієї сторони, колодка вона притерлась і вже була не рівна, отака от, а по суті получалась трошки кривою. Відповідно, якщо вона сиділа стара колодка на своєму пазі, все було добре. Коли я поставив нові колодки, відповідно, нова колодка вже рівна. Її терло тільки оцю верхню частину. Нижня частина не терлась, і через це в мене і клинило колесо, відповідно, там сморід, ну і можна загнати підшипник. Підшипник в цій машині, він не дешевий, тому що він є в зборі з тупицею, ну, це не добре. Це є зад, я вам показав. Ну і тут, в принципі, що? Тут є ще мій супорт старий, до речі, супорт теж втратив свою геометрію, через це є, в принципі, колодка, то є комплект. Чи то є сам? Ні, то є зараз. Да, от є сам супорт зі всіми пружинками, зі всіми направляйками. То є комплект до супорта. Це я також поміняв. Тому ремонт такий якийсь недешевий. Вроді тільки купив машину, а вже в таке. Але, в принципі, зараз я знаю одне і знаю дуже добре, що я машину зробив і вона мені затормозить в будь-якій ситуації. Ну як в будь-якій, ясно, що в розумній будь-якій ситуації. Тому я безмежно задоволений, про Мазду будуть дуже багато виписків. Це буде лайба, яка мені принесе популярність на Ютубі, друзі. Тому дивіться, підписуйтесь, підтримуйте українське. Я багато не прошу від вас тільки підписка, лайк, комент, 3 штуки, а від мене відео. Так що погнали!